Масову вирубку дерев на вулиці Яворницького оскаржують у Дніпропетровському апеляційному суді. Проте місцеві жителі та активісти побоюються, що поки суддя винесе рішення, рятувати буде вже нічого. Наразі люди намагаються захистити хоча б десяток лип, розташованих внизу вулиці. Вони були висаджені у 60-х роках минулого століття, коли відбувалася забудова цієї частини міста. Липи цілком здорові, ще можуть простояти щонайменше століття. Проте за проєктом вони теж йдуть під ніж. Зробимо все, фізично не дамо спилювати ті липи, які знаходяться от біля того будинку. На жаль, ми не змогли, тому що законних рішень це може прийняти тільки суд. Я, наскільки мені відомо, заява в суд вже подана. Липа живе 300 років, хай живе. Зачим її рубати? Це наше життя, це наш кислород тут.